вважають однією з найголовніших складових, що формує людське мислення. Цього тижня ми поговоримо про місця, де чисте світло Божої благодаті переливається сотнями голосів віруючих. Ох, які мудрі слова Софії, але погоджуюсь, гарно сказано. До речі, для тих, хто не зрозумів, цього тижня ми про храми будемо говорити. Так, дивіться. Над створенням цього шедевру працювали найвидатніші митці Ренесансу. Собор Святого Стефана у Відні. Приготуйтесь поринути у світ готики. Кельнський собор у Німеччині, який будували 20 поколінь. Один із найгарніших храмів Львова – собор Святого Юрія. Міланський собор, чому його називають восьмим чудом світу? Храм, де православні моляться пліч-опліч з мусульманами. Ренесанс, готика і навіть неоготика чекають весь цього тижня в програмі. Тому вмикайте рожеві окуляри у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут».